Були представлені дуже цікаві проєкти з розвитку модернової, сучасної інфраструктури міста. Побудовано нові центри, жилі квартали, які відповідають найкращим стандартам, сучасним стандартам житлових районів. Як спортсмен я був дуже вражений від спортивної інфраструктури міста. Багато споруд сучасних, найсучасніших, можу сказати, що такого рівня стадіонів, басейнів, взагалі спортивної інфраструктури, яка дійсно відповідає всім вимогам. І нам є, з чого брати приклад, нам є, що втілити також і в нашому місті, і впевнений, що цей позитивний, дуже позитивний досвід нам потрібно брати і реалізовувати в столиці України. Провіжена, в принципі, буквально через півгода.